Вручення обласної премії науковцям відбулося з нагоди професійного свята освітян. Заснували її нещодавно, тож на першу церемонію запросили не лише лауреатів, а й їхніх колег, керівників вишів та посадовців. У подарунок присутнім влаштували концерт. Ось так у філармонії урочисто зустріли гостей першої наукової премії обласної ради та обласної держадміністрації. Приурочили відзнаку до Дня освітянина. Відтак заступник голови облради Михайло Мушієк у вітальному слові побажав педагогам насамперед здоров'я. Від імені депутатського корпусу Черкаської обласної ради, голови обласної ради, привітати вас святом, побажати вам здоров'я. Ну і саме головне – нервів у вашій роботі. Бережіть свої нерви. Потім пан Мушієк вручив грамоти працівникам освіти за сумлінну працю. Головними ж героями свята стали 10 молодих науковців із різних куточків регіону. Кожен отримав премію у розмірі 10 тисяч гривень за науково-практичну діяльність. Серед тих, хто успішно впроваджує власні теорії на практиці – освітянка Юлія Ненько. Вона спеціалізується на іноземних мовах, допомагаючи рятувальникам знаходити спільну мову з різними людьми. У підготовці майбутніх рятувальників важливим є не лише професійні навички і компетентності, але і їх готовність до професійної комунікації. У нас обопільна мета – навчити і в професійному спілкуванні як з постраждалими, так і в екстремальних ситуаціях під час виконання бойових завдань. Нагорода ініційована головою обласної адміністрації Олександром Скічком. Мета – підтримати та мотивувати молодих науковців Черкащини, розповідає очільник управління освіти у області Валерій Данилевський. Всі вищі навчальні заклади подали на комісію перелік своїх молодих науковців із описом їхніх досягнень. В першу чергу комісія вибирала ті досягнення, які мають науково-практичне значення, тобто які їхні розробки втілені в народне господарство, отримали широке практичне застосування, які дають уже певний ефект і в економіці, і в принципі в господарському житті держави. Таку премію будуть вручати щороку, обираючи 10 лауреатів. Головна умова для номінанта – не лише займатися науковою діяльністю, а й отримувати від неї практичні результати та визнання. І все заради розвитку науки в регіоні та й за його межами. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».